Вітаю! В ефірі програма Security Talks, і сьогодні наш гість Ігор Крівцун, академік Національної академії наук України, директор Інституту електрозварювання імені Євгена Оскаровича Патона. Ігор Крівцун, директор Інституту електрозварювання імені Євгена Оскаровича Патона, НАН України. Український вчений у галузі фізики газового розряду і теорії зварювальних процесів, доктор технічних наук, професор, академік Національної академії наук, закінчив фізичний факультет Київського державного університету імені Тараса Григоровича Шевченка. З 1976 року працює в Інституті електрозварювання. Його наукова діяльність присвячена дослідженню фізичних явищ, що відбуваються у низькотемпературній технологічній плазмі, зварювальні дуги, плазмові струмені, оптичний та інші види газового розряду, а також процесів взаємодії електродугової плазми та лазерного випромінювання з матеріалами, що оброблюються в умовах дугового, плазмового, лазерного і гібридного зварювання, наплавлення та нанесення покриттів. Автор понад 300 наукових праць. Лауреат Державної премії України в галузі науки і техніки. Заслужений діяч науки і техніки України. Ігорю Віталійовичу, вітаю вас і дуже радий, що ви змогли приєднатися до нашої бесіди. Вітаю вас також. Ну, ваша установа, яку ви очолюєте, має величезні, будемо казати так, традиції, величезний досвід, свою вже історію. Але зараз от велика війна, широкомасштабне вторгнення. Скажіть, як би ви окреслили місце Інституту електрозварювання в системі взагалі Академії науки і взагалі української науки? Ну, хочу почати з історії саме. Інститут електрозварювання був створений у 1934 році з ініціативи видатного вченого та інженера Євгена Оскаровича Патона. І ось уже майже 90 років наш інститут є яскравим прикладом комплексного підходу до розвитку науки і технологій. Такий підход було започатковано Євгеном Оскаровичем та розвинуто Борисом Євгеновичем Патоном. Суть такого підходу полягає в тому, що наш інститут не обмежується проведенням лише фундаментальних досліджень, а націлений на комплексне вирішення реальних проблем економіки держави, а саме від поглибленого теоретичного пошуку та експериментальних досліджень до впровадження отриманих науково-технічних результатів і розробок у промислове виробництво. Реалізація такого комплексного підходу потребує тісних контактів з міністерствами, відомствами, науково-технічної кооперації з промисловими підприємствами різних форм власності, академічними інститутами і закладами вищої освіти. Як приклади можу навести нашу тісну співпрацю з державним підприємством «Антонов», державним підприємством «Конструкторське бюро Південне» імені Янгеля, державним підприємством «Запорізьке машинобудівне конструкторське бюро «Прогрес» імені академіка Івченка», державне підприємство «НАЕК Енергоатом», АТ «Укрзалізниця», ну і Національний технічний університет України, Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського, а також з інститутами різних відділень нашої академії, і це відділення фізико-технічних проблем матеріалознавства, відділення механіки, відділення фізики та астрономії та інше. От саме цим і визначається місце нашого інституту у державній системі розвитку науки і технологій. А сьогодні, під час повномасштабної війни в Україні, яку розв'язала Російська Федерація, саме такий підхід дає нам можливість активної участі у комплексному вирішенні важливих науково-технічних проблем підвищення обороноздатності країни, посилення бойової мощі Збройних сил України. Ігор Віталійович, скажіть, от 10 років вже триває війна з Росією, два останніх, будемо казати, це широкомасштабна війна. Як ви вибираєте напрямки досліджень, проєктів? Можливо, ви трішечки деталізуєте, що вдалося інститутам зробити, зокрема, в інтересах тих підприємств великих, які ви назвали?
Я хочу сказати, що основна тематика роботи Інституту електрозварювання імені Євгена Оскаровича Патона – це дослідження зварювальних і споріднених процесів, розроблення відповідних технологій та створення обладнання для їх практичної реалізації. Сьогодні сфера досліджень та розробок нашого інституту охоплює майже всі існуючі способи зварювання. Від добре відомих та широко використовуваних способів дугового зварювання до високотехнологічних процесів зварювання із застосуванням електронного проміння, лазерного випромінювання, від зварювання та різання під водою до зварювання в космосі, від зварювання та обробки металів вибухом до зварювання живих тканин у медицині. Як приклади наших розробок хочу представити та продемонструвати технологію та мобільне устаткування для автоматичного контактно-стикового зварювання оплавленням залізничих рейок у заводських та польових умовах при будівництві та ремонті залізничних колій. У нашому інституті розроблені високоефективні технології стаціонарне та мобільне устаткування для зварювання залізничних рейок, які у порівнянні з кращими закордонними зварювальними машинами відрізняються суттєво меншими габаритами, вагою, споживаною потужністю, високим коефіцієнтом корисної дії, повною автоматизацією процесу зварювання. Усі рейкозварювальні підприємства України та більшість провідних компаній світу використовують технології та обладнання, розроблені в Інституті електрозварювання. Подорожуючи залізничним транспортом території України, Сполучених Штатів Америки, Китаю, Європейського Союзу та багатьох інших країн світу, більшість пасажирів навіть не уявляють, що зварені стики рейок виконані за допомогою технології та обладнання, створеного в Інституті електрозварювання імені Євгена Оскаровича Патона. Це також стосується і колії метрополітену, зокрема в Києві, Нью-Йорку, Вашингтоні, Шанхаї, Пекіні, Сінгапурі, Бангкоку та інших містах світу. Це перший приклад наших розробок. Ще одним прикладом в галузі автоматизації та роботизації зварювальних процесів є системи технічного зору. Застосування розроблених в нашому інституті систем технічного зору дозволяє не тільки автоматизувати або роботизувати зварювальні процеси, але й забезпечити якісні зварні шви навіть в умовах низької повторюваності заготівельних та складальних операцій. Це досягається завдяки тому, що крім відстеження лінії стикового з'єднання, системи технічного зору надають ряд важливих технологічних параметрів, таких як величина зазору, площа розробки тощо. І це дозволяє керувати як швидкістю переміщення зварювального інструменту, так і режимами зварювання в масштабі реального часу. Щодо напрямків нашої діяльності, хочу сказати про важливий напрям. Це створення зварних конструкцій. Яскравим прикладом чого є добре відомий киянам цільнозварний міст через Дніпро, який носить ім'я Євгена Оскаровича Патона. До цього ж напрямку відносяться технічна діагностика, нерівнівний контроль зварних з'єднань і конструкцій, а також науково обґрунтоване продовження терміну їх експлуатації. Що стосується споріднених технологій, бо ми говорили про те, що у нас є зварювальні і споріднені технології, то тут мені хотілося б згадати процеси спеціальної електрометалургії, які дозволяють створювати унікальні матеріали, а саме метали та сплави, а також технології інженерії поверхні, зокрема нанесення різних функціональних покриттів. І ось саме прикладом таких технологій є технологія електродугового відновлення та зміцнення поверхні штоків віддачі артилерійських установок. Штоки віддачі відповідають за керування віддачею, тобто рухом зброї під час пострілу. І вони піддаються колосальним навантаженням. Наприклад, у 155-мм гаубиці сила віддачі перевищує 400 тонн. При роботі в парі з
бронзовими втулками, поверхня штоків в результаті тертя піддається інтенсивному зношуванню. І саме розроблена нами технологія призначена для відновлення розмірів штоків, підвищення носостійкості та корозійної стійкості їх поверхні шляхом нанесення шарозахисного покриття методом електродугового напилення. Цей метод полягає у плавленні двох дротів за допомогою електричної дуги між ними і дистергування розплаву та нанесення частинок струменем стисненого повітря на поверхню деталі. Зазвичай товщина покриття не перевищує 3 мм. І щодо розробленої технології, вона вже близько року успішно застосовується в Україні для відновлення елементів віддачі сучасних артилерійських установок, зокрема французьких 150-мм самоходних гаубиц «Цезарь». І важливо те, що технологія дозволяє максимально швидко, протягом одного дня, проводити відновлення цих деталей. І таким чином, щоб у найкоротший срок гаубиця могла продовжити ефективно працювати на полі бою. Ну, насправді, такий вражаючий діапазон робіт і масштаби робіт. Як ви будуєте відносини з безпосередньо з замовниками? Чи це, от ви згадали про французькі гаубиці, скажімо, чи це військове командування вам підказує, чи це Міноборони надає такі орієнтири? Як це відбувається взагалі? Ну, я хочу сказати, що більшість промислових підприємств України, на яких процес виробництва так чи інакше пов'язаний зі зварюванням, наплавленням, нанесенням покриттів та іншими технологіями, вони добре знають наш інститут. Тому у разі виникнення різних технологічних проблем або проблем з обладнанням звертаються до нас за допомогою. Так само було і з цими гаубицями. Сьогодні це не тільки велике державне підприємство, в тому числі підприємство оборонного промислового комплексу, а й малі підприємства, а також стартапи, які сьогодні виникають, в тому числі для роботи в напрямку підвищення обороноздатності нашої країни. Наш інститут завжди відгукується на подібні звернення, і ми проводимо відповідні дослідження, розробляємо технологію, а за потреби створюємо необхідне обладнання або модернізуємо існуюче на підприємстві обладнання. Ці роботи ми виконуємо зазвичай на основі контрактів або господарчих договорів з замовниками, а в умовах воєнного стану часто робимо це на волонтерських засадах. Замовники – це підприємства, в принципі? Підприємства, організації. А через них ви отримуєте зворотній зв'язок від військових? Да? Тобто, що все це... Це те, що я казав про комплексний підхід. Ми працюємо до кінця. А скажіть, от все ж зараз в Україні багато техніки іноземного виробництва, і ви слушно згадали французькі артилерійські системи. Тут навіть аж два питання. Чи потрібний для того, щоб працювати з такими системами, дозвіл французької сторони? І другий момент, чи може вони самі зацікавлені від вас щось таке отримати? Я гадаю, що вони зацікавлені, бо деяка інформація передається фірмам, які є виробниками систем. Да. Систем, да. І сьогодні наше завдання зробити так, щоб ці системи працювали якомога ефективніше. Можна передбачати, що коли будуть створені хаби з ремонту і модернізації різноманітної техніки західного виробництва, що ваш інститут буде так. прямим учасником цього? Да? Саме так. Так. А взагалі-то на сайті інституту можна знайти чимало інформації про міжнародні зв'язки вашого. Я б хотів би, якщо можна, щоб ви трішки розповіли і, можливо, щось деталізували б. Ну, щодо міжнародних зв'язків. Міжнародні зв'язки у нас – це одне з основних завдань нашої роботи. Ми проводимо дуже багато конференції. Ми маємо довготривалі стосунки з низкою іноземних установ. Ну, ми з року в рік
зміцнюємо ці зв'язки шляхом укладання та перекладання угод про виконання спільних проєктів. Ну, хочу навести приклади. Серед наших партнерів можна назвати Інститут зварювання та з'єднання університету міста Ахен, Німеччині, Німецьке дослідне товариство Deutsche Forschungsgemeinschaft, Міжнародна польсько-українська науково-дослідна лабораторія «Адпельком», Французький національний центр наукових досліджень CNRC. Ну і в багатьох випадках базою для таких проєктних угод слугують договори про співпрацю між НАН України та Академіями наук, зокрема Румунії, Болгарії, Чехії, Словаччини, Франції, Німеччини та інших країн. Війна в Україні негативно вплинула на ситуацію, зокрема, і в науковій сфері. Але, тим не менш, наша молодь, науковці, використовуючи можливості міжнародних програм мобільності, проходили та проходять стажування в наукових установах Сполучених Штатів Америки, Польщі, Франції, Словаччини. Крім того, групи науковців нашого інституту виступають експертами Міжнародного інституту зварювання. Входять до складу програмного комітету програми «Горизонт Європа». Особливо хочу підкреслити важливість нашої співпраці з Міжнародним інститутом зварювання та Європейською федерацією зварювання, в яких інститут є повноправним членом. Ці організації є провідними щодо розробки міжнародних стандартів, а саме в галузі зварювання. В свою чергу, розроблені стандарти є основою для національної та регіональної стандартизації, а також посиланням для планування міжнародних тендерів і контрактів. Українські науковці мають можливість брати безпосередню участь в розробленні таких стандартів та інших документів через роботу в структурних підрозділах. Це комітети, підкомітети, робочі групи Міжнародного інституту зварювання та Європейської федерації зварювання. Це сприяє вирішенню таких завдань, як узгодження технічної політики України з технічною політикою, яка проводиться нашими партнерами, закордонними партнерами, саме використання міжнародних стандартів для поліпшення якості та конкурентоспроможності продукції захисту прав споживачів. Ну, щодо Міжнародного інституту зварювання, де ми є повноправним членом, він проводить свої щорічні асамблеї, в яких інститут представляє офіційна особа з певними повноваженнями, а також проводяться міжнародні науково-технічні конференції, про це я вже говорив. І науковці інституту є постійними учасниками таких конференцій. Скажімо, в міжнародній конференції цього року, що проходило в Сінгапурі, наші науковці представили 17 доповідей, більша частина з яких була рекомендована для публікації в престижних наукових виданнях. Ну, ще можу сказати, що у вересні цього року прийшла міжнародна виставка «Швайсен und Schneiden. Зварювання та різання». Вона проходила в місті Есен, Німеччина. І там єдина організація, яка представляла Україну, це був наш інститут. І таким чином ми підтримуємо саме нашу співпрацю з міжнародними організаціями. І гадаємо, що це буде дуже важливо на етапі відновлення України, післявоєнного відновлення. Проєкт «Еразмус плюс» з ЄС, що це? Щодо проєкту «Еразмус», ми більше працюємо в рамках програми «Горизонт Європа». Це 9-та рамкова програма.
Інститут приєднався до цього процесу ще з 7-ї рамкової програми. Була реалізована низка дослідницьких проєктів, були проєкти з питань нарощування наукового потенціалу, проєкти наукової мобільності в межах дії Марії Складовської-Кюрі. Це значний досвід, і ми намагаємось його не втрачати. Ще можу сказати, що не тільки в рамкових програмах, а в багатьох білатеральних ми активно співпрацюємо з партнерами з Польщі, Франції, Німеччини, Греції, Австрії і інших країн. А ось що стосується програми «Еразмус», то інститут має деякий досвід участі, але дещо скромніший, тому що інститут є дослідницькою організацією. А ця програма саме вона освітня. І оскільки наша освітня діяльність обмежена тільки аспірантурою, докторантурою, ми в меншій мірі приймаємо участь в цій програмі. Скажіть, ваші погляди щодо співпраці, вони спрямовані більше на захід, чи все ж таки ви згадували там про проекти в Сінгапурі, там чи є замовлення з таких країн? Є замовлення не тільки наших західних партнерів. Багато співпраці у нас з партнерами на Сході. Це і Сінгапур, як ви казали, і це Китай, це організації з інших країн. Так що ми зараз маємо співробітництво, можна сказати, і на Заході, і на Сході. Якщо брати практичну площину, як це діє? Чи бувають такі випадки, коли якась країна чи організація вам замовляє якусь конкретну роботу і готова це проплатити, тобто готова вкладати в розвиток українських технологій? Саме так і відбувається. Багато компаній є нашими замовниками, коли вони замовляють або технології, або обладнання, а частіше буває так і обладнання, і технології. І в чому тут є наша перевага? В тому, що ми зачастую даємо і обладнання, і технологію. А інші компанії світу, вони надають тільки обладнання, а далі працюєте як завгодно. Тобто у вас є якесь мілкосерійне виробництво, да, фактично? Трохи власне. Є, да, ми працюємо. Це стосується електронно-променевого обладнання, плазмового обладнання, обладнання для гібридних способів зварювання. Так що є в нас свої, як то кажуть, ніші. Ви вже згадали, що ваші співробітники проходять і стажування в різних організаціях, в різних структурах. Скажіть, взагалі, наскільки проблема збереження кадрів для вас, для вашого інституту, наскільки вона є актуальною? І як ви, окрім надсилання, скажімо, їх в іноземні структури, як ви ще, можливо, якісь є механізми, які ви використовуєте? По-перше, я можу сказати, що у нас є, оскільки саме це стосується молодих кадрів, в першу чергу молодих кадрів, у нас є загальноакадемічні програми підтримки молодих науковців, а саме надання грантів Національної академії наук України дослідницьким лабораторіям, групам молодих вчених. Ці гранти надаються для проведення досліджень за пріоритетними напрямами розвитку науки і техніки. Реалізується також в Академії програма постдокторальних досліджень НАН України, різноманітні стипендії, премії для молодих вчених. І, відповідно, цьому наш інститут активно сприяє участі молодих науковців у цих програмах, надає інформаційну та організаційну підтримку. Наприклад, 10 наших молодих вчених зараз отримують стипендії НАН України, 10 стипендії президента України для молодих вчених. Молодь нашого інституту виконує дослідження за 4 грантами НАН України для молодих вчених. Зараз працює ще одна молодіжна лабораторія, минулого року виконувала дослідження, 2 наукові групи.
І ми приділяємо велику увагу професійному зростанню молоді інституту, реалізації їх творчого потенціалу. Важливо тут сказати ось що, що підхід, який на практиці вже показав позитивний результат, це саме виховання науковців ще зі студентства. Ми активно співпрацюємо, я вже казав, із закладами вищої освіти. Регулярно запрошуємо студентів, бакалаврів та магістрів в наш інститут. Проводимо екскурсії, знайомимо з історією, науковими досягненнями, розповідаємо, над чим працюємо. Даємо можливість їм навчитись на практиці користуватися сучасним науковим обладнанням та самостійно працювати в наукових лабораторіях, що для них саме цікаве, і де вони можуть зробити апробацію своєї бакалаврської або магістерської роботи. Запрошуємо також їх далі до навчання в аспірантурі. І ще можлива діяльність – це організація конференцій, круглих столів, лекторіїв для молодих науковців. Ну, таким чином ми намагаємось якось їх... На ваш погляд, чи потрібні, чи потрібні відкриті ділянки, коли свої роботи, ну, як ви вже згадали, там і стартапи, і різні дослідження представляються? Ну, як, наприклад, Сікорський челендж. Да. Чи берете ви участь в Сікорський челендж? І взагалі, чи потрібно це розширювати таку діяльність? Я гадаю, що це важливо. Ми беремо участь в цьому конкурсі проєктів і маємо непогані результати. Це саме стосувалось нашої розробки щодо високочастотного зварювання живих тканин, зварювання в медицині. Я гадаю, що такі конкурси, безумовно, вони дають користь нашим молодим науковцям в першу чергу, бо потім виникають стартапи, які сьогодні саме виникають, як я вже казав, для того, щоб вирішувати конкретні проблеми, пов'язані з озброєнням і таке інше. Ігорі Віталійовичу, скажіть, от такий стан речей, такий розмах роботи вашого інституту і міжнародна діяльність, географія така виняткова, я б сказав би, чи можна стверджувати, що Інститут електрозварювання Національної академії наук України знаходиться серед світових лідерів в цій сфері? От, як би? Я б сказав словами Бориса Євгеновича, який фактично перетворив Київ на Мекку зварювання. Саме наш інститут є центром. Сьогодні центром не тільки в Україні, але і далеко за її межами. Ігорю Віталійовичу, я вам надзвичайно вдячний, що ви знайшли можливість з нами поспілкуватися, надали такі глибокі і дуже компетентні відповіді і розповіді про роботу вашої установи. Ну і, звісно, хочу побажати подальших успіхів, вирішення завдань, в тому числі і для безпеки і оборони України. Дякую вам. І я вам дякую. Хочу нагадати, що гість програми Security Talks – академік Національної академії наук України Ігор Крівцун, директор Інституту електрозварювання імені Євгена Оскаровича Патона. Побачимося.